Ігорю Анатолійовичу майже 60. Він пацієнт Центру серцево-судинної хірургії лікарні імені Пирогова. Сьогодні у нього за графіком коронарографія – детальне обстеження судин. Вену в кров вводити якийсь там препарат і на рентген, і там буде видно все, як... В якому стані сосуди. Обстеження чоловік проходить щороку. Каже, свій життєвий моторчик потрібно постійно контролювати та підтримувати. Серцево-судинні захворювання, дуже багато неприємних наслідків. Так що краще це діло не запускати, а регулярно проходити осмотр. Вже 3 роки в серцево-судинному центрі Пироговки хірурги рятують життя вінничан. Ми маємо кардіохірургічні і судинні ліжка в кількості 54. Також блок рентгено-ендоваскулярної хірургії, де проводяться міні-травматичні, діагностичні та лікувальні втручання, і блок інтенсивної терапії. Саме в стінах цього медзакладу вперше в Україні кардіохірурги провели унікальну операцію на серці вагітної жінки. На 25-му тижні у неї відірвався тромб і потрапив в легені. На порятунок і жінки, і ще ненародженої дитини лікарі мали добу. Операція тривала 6 годин, а проводили її 14 вінницьких та столичних спеціалістів. Разом з фахівцями з інституту Амосова проводяться хірургічні втручання іменно на серці, хірургічні втручання на аорті. Ми маємо досвід біля 50 таких втручань. Серед них є унікальні операції з апаратом штучного кровообігу. Застосовувати новітні методики хірургам дозволяє сучасне обладнання. Його нам демонструють в кардіологічній операційній. Апарат штучного кровообігу – єдиний в області апарат CellSaver, який забирає кров у пацієнта і знову його повертають в артеріальне русло. Виконуються операції на працюючому серці і також операції на зупиненому серці. А це рентген-операційна. Тут пацієнтів оперують за допомогою ангіографа. Рентген-трубка, яка випромінює рентгеновське випромінювання. Завдяки контрастним речовинам судина світиться темним кольором. І ми бачимо оклюзію чи закупорку, яку потрібно відновити. А на початку тижня на новий рівень в порятунку життя людей вийшли кардіохірурги Могилів-Подільської окружної лікарні. Тут відкрили спеціалізований центр і вже провели першу операцію по стентуванню коронарної артерії 68-річному пацієнту. Медики констатують, розширювати мережу подібних закладів конче потрібно, адже хвороби серця сьогодні забирають найбільше життів. Розвиток серцево-судинної хірургії, особливо в таких лікарнях, віддалених від обласного центру, але які мають потужну базу, в першу чергу професіоналів, кадрову базу, це є крок до наближення ефективної, сучасної надання медичної допомоги жителям цього району. У самій Вінниці першим медзакладом, який спеціалізується на хворобах серця, став міський кардіоцентр. Перших пацієнтів у ньому пролікували ще у 2008-му. Приємно те, що саме десь до 2014 року при такій колосальній колективній роботі ми вийшли в місто Вінниця і наш Вінницький кардіоцентр вийшов на такі європейські показники щодо лікування інфарктів міокарду. Наше завдання дійсно зробити так, щоб Вінниця була лідером. До речі, на сьогоднішній день по результатам 2 кардіологічних асоціацій Вінницький кардіоцентр входить в 3 найкращих кардіоцентрів України. Я думаю, що нам є над чим працювати. Після відкриття кардіоцентру в Могилеві-Подільському спеціалізовану допомогу мешканцям області надаватимуть 3 медзаклади. Але цього недостатньо, наголошують фахівці. Бракує їх і по всій країні. У нас є 48 реперфузійних та кардіохірургічних центрів в Україні. Мало чи багато? Мало, тому що це приблизно 1 центр на 1 мільйон населення. В Європі і в Сполучених Штатах Америки на 100 тисяч – 1 реперфузійний і кардіохірургічний центр. Тому нам є куди рухатися, є за що боротися. Якими методами кардіологи і обговорювали на науковому форумі, в тому числі і перспективи розвитку трансплантології на Вінниччині. У Вінницькій лікарні імені Пирогова дозволили трансплантацію органів. І це стало можливим після того,
як Вінницька область увійшла у пілотний проєкт і отримала ліцензію, включили у вузьке коло лікарень країни, яким дозволена трансплантація. В області сьогодні мешкає близько 60 осіб з донорськими органами. Всі операції провели за кордоном. Трансплантологія в Україні почала розвиватися дуже інтенсивно. Це потреба часу, потреба в першу чергу людей. І велика шана і подяка тим нашим медикам, науковцям, практикам, які повсякденно удосконалюють свою майстерність. Руслана Богацька, Олег Літвінцев. Новини телеканал «Віта».